Він був дуже хорошим учнем, дисциплінованим був, вихованим, прислухався до зауважень вчителів, вихователів, був дуже розумним вихованцем, багато часу проводив у шкільній бібліотеці. На даний час він у нас у державі відомий політик і очолює радикальну партію. Він постійно піклується про нас заклад. І ось я, як керівник закладу, звернувся до нього з проханням, щоб він придбав для нашого закладу м'який куточок у кімнаті, де ви дивитесь телепередачі, тобто в гуртожитку номер 3. Олег Валерійович відгукнувся на моє прохання. Я хочу сказати, що відгукнувся миттєво. І сьогодні м'який куточок доставили в заклад його довірені особи. Так, будь ласка. Знаємо народного депутата України Олега Валерійовича Ляшка. Він випускник нашої школи-інтернату. Був відмінником навчання, зразком для інших учнів. Він завжди допомагає нам. Як тільки нам щось треба, він завжди поруч. Щиро дякую вам за подарунок, який ми отримали до Дня Великодня. Дуже вам дякую. На здоров'я.